Сумчани стали учасниками змагань з виїздки. У кінно-спортивному комплексі «Магнат» Київської області відбувся чемпіонат України для дітей, юнаків та юніорів. Представники Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Київської областей та міста Києва протягом 3 днів змагалися в особистих і командних заліках. У віковій категорії «Діти» третьою була сумчанка Євгенія Котилевцева з конем на прізвисько «Енріко». У командному заліку першою стала команда Дніпропетровської області, друге місце посіли вершниці Сум, бронза у представників столичного регіону.